Культурна пам'ять це небо, під яким існують, як правило, або збираються всі інші типи пам'яті і способи пам'ятування. Культурна пам'ять це термін, який був винайдений німецьким дослідником, публічним інтелектуалом, істориком, філософом, мислителем. Яном Асманом він писав про два типи або два способи пам'ятування: це комунікативна пам'ять, тобто, це за великим рахунком жива пам'ять, яка передається протягом трьох або максимум чотирьох поколінь, і це. Сама культурна пам'ять, яка включає в себе історичну пам'ять, колективну пам'ять, групові пам'яті, а нашу персональну частину персональної пам'яті, яка може попасти в архів і стати частиною культурної пам'яті. За великим рахунком, культурна пам'ять комунікує або співіснує разом з поняття культури, під яким я особисто розумію весь набір наших людських практик і матеріальних, і нематеріальних. Які залишаються протягом розвитку цивілізації, які залишаємо ми, які існують з нами внутрішньо, тобто про які ми можемо не думати навіть, але з якими ми ходимо, думаємо, які є нашою системою цінностей. Великий приклад або найпростіший приклад роботи культурної пам'яті це інституції, це музеї, це книжки, література, це медіа. Це простори, в яких так чи інакше пам'ять фіксується, пам'ять транслюється, тобто розповідається, пам'ять зберігається і пам'ять осмислюється. Культурна пам'ять це такий набір, якщо хочете, поличка з книгами про все. Які є для нас певним орієнтиром, які є для нас певним вектором руху. На які ми спираємося як нарід, як нація, як певна спільнота, а до яких ми звертаємося, навколо яких ми утворюємо ритуали, навколо яких ми думаємо, дискутуємо, ми можемо бути вдячними або травмованими. Я наведу приклад голодомору, або війни, в якій ми перебуваємо прямо зараз, і яка точно вже перші роки війни переходять. І перейшли в оцю поличку з книгами культурної пам'яті. Також коли ми говоримо про культурну пам'ять, ми маємо говорити про акторів, тобто дієвців цієї пам'яті. І в культурній пам'яті дуже важливим є розуміння, хто є зберігачами пам'яті. Носіями цієї пам'яті і трансляторами пам'яті, і культурна пам'ять, таким чином, вишукуючи дієвців або дієвці, беручи участь в процесі творення збереження, репрезентації, тобто відтворення цієї пам'яті, формують, я би так сказав, простір пам'ятінєвий, де є певні набори ідентифікаторів. Де є певні уявні кордони пам'яті або певні уявні кордони між спільнотами, які пам'ятають щось. І тут також ми можемо говорити про конфлікти пам'ятей в Європі, і в Україні. Ми можемо говорити про спільні форми пам'ятування ніколи знову, і 8 травня як день скорботи. І трагедії пов'язаної з Другої світової війни День пам'яті в Європі і Україна як європейська спільнота стала відзначати цей день також разом з європейською спільнотою, що показує, що наша пам'ять або частина нашої пам'яті нашої спільноти є за великим рахунком частиною великого полотна, великої тканини європейської культурної пам'яті.